Справу експоліцейського Ярослава Болюха розглядають у Хмельницькому міськрайсуді. Це третє слухання по суті. Хмельничанина звинувачують у навмисному вбивстві при перевищенні меж необхідної оборони. Ярославу інкримінують вчинення умисного вбивства при перевищенні меж необхідної оборони та меж затримання. Тобто йому інкримінується те, що він мав право застосовувати вогнепальну зброю, але перевищив встановлені межі. Колишній правоохоронець був серед патрульних, які 30 грудня 2016 року стріляли у нападника з шилом на вулиці Кам'янецькій обласного центру. Сьогодні у суді слухають покази свідків. Першим допитують водія автівки. Він 30 грудня їхав повз місце подій. Розповідає, одна куля від пострілів патрульних влучила у його легковик. Прокурор Андрій Сибіга запитує свідка про місце розташування автомобіля по відношенню до нападника з гострим предметом. Особа в чорній куртці з якої сторони походу вашого руху йшла чи стояла? Другий свідок – це поліцейський, котрому 30 грудня також довелося відкрити вогонь із табельної зброї. Захисниця обвинуваченого Оксана Каденко з'ясовує у правоохоронця зміст внутрішніх інструкцій у випадках, коли нападник не реагує на попередження. Що має відбуватися тоді, коли поліцейський перебуває з вогнепальною зброєю в руках, приведеною у стан готовності, а правопорушник не реагує на вказівки щось зробити і здійснює рух у напрямку поліцейського? Після подій у грудні 16-го Ярослава Болюха звільнили зі служби у поліції. Нині експоліцейський вважає, тоді діяв правильно, а своє звільнення оскаржуватиме у суді третьої інстанції. Свідчення на минулому засіданні свідків, і в тому числі можна їх рахувати потерпілими, це яким були завдані важкі тілесні ушкодження. І свідчення свідків на цьому засіданні говорить тільки про те, що я діяв правильно. Щодо мого звільнення, зараз ми вже направили позов до касаційний позов до Верховного суду і зараз чекаємо назначення слухання справи. Нагадаємо, 30 грудня чоловік, який втік з Хмельницького обласного психоневрологічного диспансера, напав на перехожих та травмував їх. Нападник, за показами свідків, не реагував на сльозогінний газ та попереджувальні постріли. Напад же припинив після отримання численних вогнепальних поранень і помер у кареті швидкої допомоги. Після інциденту до 10 правоохоронців застосували дисциплінарну відповідальність. Світлана Русіна, Олександр Грушевський, новини Поділля Центр.